Всім привіт! Друзі, прийшла до своїх грибів, а вони всі померли. Померли, слимаки їх поїли, головне взяла миску з собою велику. Коротше, цього року зовсім вони нікудишні. Почали рости саме тоді, коли вже почало холодати. Так славно всі пішли пеньочки, всі рясно, але, на жаль, вони зупинили свій ріст, бо похолодало. Зараз я, звісно, зірву ті, які ще можна врятувати, але от так вийшло. Зовсім їх мало буде, звісно, цього року дуже-дуже-предуже паршиво. Зараз я їх позриваю і піду на роботу, бо сьогодні ми знову робимо тушонку. У нас тушонка вже, знаєте, як, та як просто так приготувати їсти. Дуже швидко організовується, бо раніше, боже, за тушонку робити, стільки того клопоту, поки ми збираєш, що це все збереш, організуєш, думаєш, боже, зробити цю тушонку скоріше, це ж воно цілий день відіймає. А зараз ми вже руку набили, і це вже швиденько робиться, запаси на зиму, консервація дуже швидко виготовляється. Бачите, які погані вони, ну, вони замерзші, я навіть зривати їх не буду, бо померзли всі, уявляєте? Я в шоці просто. Ми все, слимаки погризли. Люсік, Люсік, Люсік прийшла подивити, що я тут буду робити. Нема тут що збирати зовсім. Бачите, ці повяли, посохли. Коротше, цього року зовсім все погано. На днях був сніг, мороз, то воно це все померзло. Зараз покажу, який в нас був сніжок. Дивіться, як ми те вже засипало. Так, друзі, і хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал «Життя в селі Чемобині». Буду дуже-предуже вдячна. Отако. Варюх, бабу ліпиш? Ні. О! Ти мене хоч кинути? А? Кицелька. От у тебе сьогодні лафа, да? А я в тебе кину. Багато так присипало, але протягом дня воно і все і розтануло. Бачите, і тут все заморозилося. Десь знову всунула свої очки, не можу знайти. Не ходіть без очків. Сонечко оті світить і зморшки потім з'являються. Треба очки. Окуляри носити цілий рік, коли є сонечко, прикривати свої очі і не будуть ось з'являтися зморшки. Отак. Я вже так звикла постійно в окулярах ходити, що тепер не можу без них. У мене як не в сумці, по дві пари, то в машині стоять. А це де я їх всунула? Скоріше за все на роботі забула, бо ці дні були пасмурні і не вдягала. Іду зараз візьму ще кави. Сьогодні дуже гарна погода, не дивлячись на те, що вітерець, але сонечко виглядає, пригріває так тепло. Гарно, на дворі не сидіть по хатах, а виходьте, вон пройдіться на каву чи так прогуляйтесь. Хоча в селі таких, знаєте, традицій немає. Я б не назвала це навіть традиції, а розкажу вам, коли ми жили в городку Чорноморському. Всі люди от ввечері на прогулянку виходили, і це вважалось за норму. Прийти прогулятися. А в селі одразу, знаєте, що кажуть? От що нема що робити, чого вона ото ходить? Ну, от такий менталітет сільський, на що ти зробиш? Вже кудись пішла, куди пішла? Ну, якби просто прогулялась, пішла прогулялась. Завжди треба кудись іти, просто прогулятися. Того не сидіть по хатах. Не слухайте чужу думку, а йдіть собі гуляйте. Але все немає в селі часу на те, щоб просто вийти прогулятися. Завжди є якась робота. Як і я, ось зараз іду в магазин,
Зараз і прогулююсь, але йду на роботу робити тушонку. Є робота завжди. Я не можу, йду, аж від магазину вам розказую за все, а потім думаю, що це все вимкнулося відео, а я його зовсім не включила. Вже, блін, ну як так вообще можна? Взяла вже ковузьку, це вже прийшла на роботу. Фільтра працюють, хоч і вихідний день, але фільтрувати олію можна. Коти, що ви б'єтеся? Та це йду, ти розказую, що завтра їдемо в Саврань. Їдемо до стоматолога, нарешті записалась на 8 ранку. Потім перукарню. Хочу я трішки підстригтися, достригти свою чолочку густішу зробити. От, і записала Варю, бо вона сама себе стриже. Скуба, я вже поскубала себе страх. Та я думаю, якось вже треба порядок то її зробити на голові, щоб вже гарненько було. От. Бо теж ще мені перукарка малолітня. А що ще? Хочу зайти в магазин, купити все для манікюру, в плані гель-лаку хочу купити. У мене є лампа, але я хочу почати сама для собі робити. Я з весни, мабуть, я вже не пам'ятаю, з весни, мабуть, я зняла повністю покриття, бо мій майстер поїхав за кордон. От, і все, я ходила без покриття, не хотіла нічого робити, мені так було зручно, я сама собі манікюр робила, але зараз хочу робити гель-лак сама собі. Не знаю, як це буде, наскільки це довго буде, бо раніше, хто мене знає, я робила манікюр. Да, робила манікюр, була майстром в селі. От, але закинула це діло, бо, по-перше, дуже почала спина боліти, а по-друге, я повністю себе віддала олійниці. Того було незручно і бути на олійниці, і робити ще дома манікюр комусь, того я манікюр закинула. Але для себе хочу робити собі, чисто собі. Того треба купити оце все для покриття. От, і буду щось ліпашити. Так, я вже прийшла це на роботу, я вам казала, да? Сьогодні дуже гарна погода, прям сонечко таке, дуже гарне для прогулянки. І зараз будемо робити тушонку. Дивіться, яка красуня наша олійка. Це смажена для заправки салатів, я рекомендую для холодного вжитку. Красунечка, просто як сльоза. Бачите, от зараз такі етикетки, а раніше були от такі на всю пляшку. Сікарно? Сікарно. Отак. А це сиродавлена. Теж чистесенька, як сльоза. Красунечка. Зараз мені треба перечистити овочі, цибулька, морковка. Так, почому у нас морковка? По 37 гривень кілограм моркви. Почому у вас морква? Цибуля домашня. Це я почистила тут пару штук, але її недостатньо, того ще взяли ще з дому ще цибульки. Дочистити треба. Борошно для обжарки, м'яса. Все готово, все готово. Процес в розгарі. Тут замаринували м'ясо зі спеціями, це все перемішали. І воно зараз стоїть, настоюється, вбирає в себе всі спеції, сіль і стоїть. А я зараз смажу борошно. Так, бачите, смажиться борошно. Спочатку ми хотіли посмажити м'ясо з борошном разом. Це робиться для густоти самої тушонки. Але вирішили окремо його підсмажити. І я оце дивлюсь. Думаю, може сюди треба було налити якоїсь чи олії, чи жиру, щоб воно не сухе смажилось. Ну, вже як буде, так і буде. У нас кожен раз вона по-іншому виходить. Немає, знаєте, такого рецепту постійного, що ми от тільки його притримуємося. Щось кожен раз придумуємо, щось додаємо, щось не додаємо, що було минулий раз. Ну, цього разу отак будемо робити. І опять заляпали грубку, бачите, і тут поляпали, і там поляпали. Це я вже прийду на роботу і знову її пофарбую. Бо це заляпана, мені зовсім не подобається. Ну так прям, ну брудно, ну що скажеш, брудно. Його пофарбую знову і буде красота. Так, а тут у нас вариться томатна заправка. Там таке овочі, цибулька, морковка і томатний сік.
зробимо декілька баночок з кашею гороховою, як того разу ми робили, дуже смачна. І хочу ще зробити з гречкою. Я дуже люблю гречку, живіть тепер з тим. Гречка – це моя найулюбленіша каша, і того вирішили зробити також декілька баночок з гречаною кашею, з м'язком, така як для завтрак туриста. Чи як правильно, сніданок туриста українське. Отак. Це все додамо і буде цих, може, 2-3 баночки, і цих буде, може, 1-2 баночки на пробу, чисто на пробу. Цю ми вже робили з горохом, дуже смачна, ну така смачна просто, я сама можу вплести літрову банку, а з гречкою ще не робили. Будемо пробувати. Бачите, вона вже такого кремового кольору, підсмажилась майже, ще пару хвилин і будемо знімати. Перемішаємо м'ясо з борошном. Так, бачите, перемішаємо зараз. Це наш такий буде експеримент, перший раз будемо так робити саме. Окремо. Не обжарувати, а в обжарену муку додавати, не обжарувати в мукі. Ми ще відварювали, ось бачите, свинячу ножку, бульйон робили. Як я люблю свинячі ракоточки оці. Вони ще дуже смачно якимось гострим соусом, це просто об'єднання. І ще цим бульйоном позаливаємо баночки. Потім воно таким холодчиком візьметься. Щось кипіло, іначе тверде. Це я зараз повечерюю. Коротше, от що в нас вийшло. 21 літрова баночка з горохом, м'ясо з горохом. Одна баночка просто м'ясо, Ваня, як завжди, експерименти, це з гірчицею. Потім з гречкою, просто гречка м'ясо. Просто м'ясо в томатному соці з овочами, гречка з томатним соком і з м'ясом, і ну, оце все з томатним соком і з м'ясом, і 4 баночки з гречкою. Побачимо, що воно буде. Вперше таку будемо закривати гречку. Ці ми вже робили, дуже смачно. Все, будемо зараз закладати автоклав. Автоклав у нас електричний. Влазить сюди 21 літрова баночка, півлітрових не пам'ятаю. По температурі вам не скажу, бо не знаю. Цим займається далі Ваня. Закручуємо ми тушонку тільки для себе, не на продаж, що ви там не говорили, може якось не так ми її робимо. Це все для себе робиться. Тиск вже накачали, залишаємо його і вже будемо його відкривати. У нас, як завжди, виходить, відкриваємо на третій день. Це завтра він цілий день буде охолоджуватись, і післязавтра ми його відкриємо. Якраз прийдемо на роботу і відкриємо його. Морозець уже бере. Дивіться, як все виблискує. Гарно. Ми вже вдома. Так, дійсно, морозець добрий вже бере. Треба подивитись, яка це температура. Все, друзі, зустрінемося з вами вже в наступних влогах. Всім дякую, що були зі мною. Цей коротесенький влог. Тушонку ми залишили. Будемо чекати вже вівторка. Будемо її відкривати, я говорила. От. Всіх, як завжди, міцно-примісно обіймаю. Зустрінемося в наступних влогах. Ваша Інна.